Перша прикмета освіти – це знання минулого і сучасного свого народу. В Черкаському національному історію шанують і поважають. У навчально-науковому інституті історії та філософії функціює кабінет української етнології. Експонати, які зберігалися у різних аудиторіях, очільники музейної кімнати вирішили зібрати в одну колекцію, яка завдяки всім небайдужим стрімко поповнюється новими предметами. Справа в тому, що ці експонати належать нашому університету. Збирали їх студенти, збирали їх експедиція Михайла Павловича Волоса. А формувався експозицію спільно з студентами, з дирекцією Інституту історії філософії, доцент кафедри історії України Борислав Федорович Бойчук. Тут представлені предмети побуту українців кінця 19-го, початку 20-го століття. Ці предмети побуту застосовувались до середини 20-го століття, до того часу, коли почалося промислове виробництво тканини, промислове виробництво меблі, да, там, вікон і так далі. Відповідно, ці предмети вийшло з побуту, багато предметів пропало, де багато осіб у приватних колекціях. Ну і частина цих предметів залишилася в Черкаському національному музеї. Історія – це не лише книжки і журнали, не лише писемні джерела. Це саме те, що оточувало людей в певний період їхнього життя. Тут ви бачите представлено таких три основних експозиції. Це дерев'яні речі, це тканини і вишивка. І частково одяг представлений, і, зрозуміло, кераміка, і також дерев'яні речі, і металеві речі домашнього вживання. Навчатися в такому кабінеті доречно та цікаво для сучасної молоді, тому що тут можна підійти, подивитися та доторкнутися до того начиння, якому вже декілька десятиліть, а то й століть. Обов'язково ми фіксуємо те, що звідки предмет, з якої території, намагаються встановити період виготовлення предмету. І також ми фіксуємо, хто приніс цей предмет. Да? І, так мовити, надходження предмету до нашого музею. Етнографія – це той місток, який пов'язує покоління наше з тим, яке жило у 18, 19 та 20 століттях. І цей духовний зв'язок у Черкаському національному підтримують за допомогою таких музейних кімнат.